наступив, напевно, той момент, коли треба в житті щось зміняти. Принаймні на теренах освіти це точно. Сьогодні ми хочемо вам представити нового керівника. З завтрашнього дня, виконуючи обов'язки директора цього чудового закладу, Маслюк Наталя Сергіївна, ви її добре знаєте, тому що вона не перший день в освіті. Я сподіваюся, що під її керівництвом школа буде тільки надалі розвиватися і процвітати. Я сподіваюся, що тандем керівника закладу, яка піднімала цю школу, і надалі будуть працювати в правильному руслі, це, я думаю, готова я підставити плече, так що взагалі буде нормально, я думаю. Сподіваюся, що школа ухожена ваша, що говорити. Хороші тут кабінети, гарний зроблений ремонт, підтримували і зробили. Я розумію, що сьогодні це на плечах освітян, батьків, але міська влада готова підтримувати. Наступили такі не зовсім такі часи з безгрошів'я, але, знаєте, саме головне не падати духом в першу чергу. Якщо буде вибраний правильний вектор, якщо буде вибрана не апатія до освіти, то все вдасться. Я дуже хочу, щоб все вдалося, щоб видобувана така школа четверта все-таки була родинним домом, так як вона зараз є затишною, щоб все вдавалося на славі новому керівникові, який попереду треба пройти ще конкурс, і ще не просто так, ставши керівником на заклад освіти, треба ще проходити конкурс, через те в неї випробування дуже серйозні попереду. Але я сподіваюся, що все вдасться і все буде таким чином, як задумано і поставлені плани. Так, дякую, Тетяна Анатоліївна. Дорогі мої колеги, мої хороші, мої рідні. Чесно кажучи, майже 9 років ось цьому навчальному закладі. Ніколи навіть не думала про те, що мені, як директору 4-ї школи, доведеться представляти директора також 4-ї школи. Але життя дійсно йде вперед. І вже завтрашнього дня обов'язки директора Смілянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 буде виконувати Маслюк Наталя Сергіївна. Я сподіваюся на тісну співпрацю Наталі Сергіївни із нашим чудовим колективом. Дозвольте так сказати, що це наш колектив, тому що я з вами залишаюся. Я вас завжди буду підтримувати, я ніколи вас не забуду, тому що ви в моєму житті зіграли дуже важливу роль. Ви змінили мене як вчителя, як людину, ви змінили мої погляди на життя. І, можливо, саме завдяки вам я завтрашнього дня буду обіймати ось цю посаду. Вона для мене важлива і водночас відповідальна. Я обіцяю, що не підведу ні вас, ні весь освітянський колектив міста Сміли. Наталі Сергіївні, я сьогодні зичу успіхів. Повірте мені, я вам передаю саме дороге, що в мене є. Це ось цих людей, які ніколи не підведуть. Вони завжди, будь-яку хвилину, підставлять плече. Головне, їх треба розуміти і любити. Я впевнена, що у вас все вийде. Я вам допоможу, я вас підтримую, я поруч, і я поруч з вами. Дякую всім вам. Я хочу висловити думку усіх наших колег і від усіх нас подякувати вам за вашу безцінну працю, за вашу витримку, за вашу мужність, за вашу любов до нашого колективу. І привітати вас із вашою новою посадою, бо дійсно ви достойна цієї посади, ми так всі вважаємо. І дозвольте вручити вам від нас місяць. Дякую. І благословляю на її посаду. Шановна Наталія Сергіївна, ми приймаємо вас у наш дружній колектив. Те, що сказала Тетяна Сергіївна, є дійсно правда. Ми працьовиті, ми дружні, ми завзяті, активні. Будемо підтримувати вас в усьому, в ваших ідеях. Ну і бажаємо, звісно, з нами тісної співпраці. Шановні колеги, я дуже хвилююся,
чесно вам скажу, неочікувано, але дуже почесно і відповідально. Я в першу чергу сьогодні хочу висловити слова подяки міському голові Тетяні Анатоліївні Карло, Тетяні Сергіївні за високу довіру, за можливість сьогодні очолити такий чудовий, творчий, дружній колектив, колектив Смілянської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 4. Чесно вам скажу, хвилююся, тому що позаду все ж таки 15 років державної служби і 15 років, працюючи в управлінні освіти, молоді і спорту, я займалася трошки іншою галуззю, галуззю сім'я, молодь, спорт. Але ми завжди співпрацювали зі школами, з колегіумами, з коледжами, робили спільну роботу для того, щоб в місті реалізовувалась державна молодіжна, спортивна і сімейна політика. Сьогодні я повертаюся знову в освіту. Сьогодні дуже дякую вам за те, що приймаєте на посаду виконуючого обов'язки директора. Дійсно, що попереду треба пройти конкурс і заслужити це звання і честь очолити ваш колектив. Але дійсно, я всіх вас знаю, я вас поважаю, я вас шаную, шаную вашу працю, шаную вашу школу, шаную дітей, шаную батьків. І я думаю, що спільно разом з вами ми продовжимо ті славні традиції школи номер 4, які були започатковані Тетяною Сергіївною. Всі ті чудові проекти, якими пишається четверта школа. І будемо працювати з вами далі. Заради дітей, заради любові до дітей, заради того, щоб вони отримували гідну освіту, виховання і ставали гідними громадянами нашої країни.